Копія туринської плащаниці, освяченої біля оригіналу в місті Турин, прибуде до єпархіального храму преподобного Амфілохія Почаївського в Ужгороді. Безпрецедентна подія, адже це єдина сертифікована копія на Закарпатті. Її привіз з Італії єпископ Ужгородський і Закарпатський Версонофій. Наводить аргументи щодо точності святині. Всі дані туринської плащаниці говорять, власне, що вона звідти, бо пилок квітів і трави, яка тільки росте в Палестині, знайшли на Туринській плащаниці. Враження тих ран, які є на тілі цієї людини, яка була покрита цією плащаницею, говорить нам про те, що і сказано, власне, в Євангелії. Все тіло видно сполосоване бичами. Це потріскана шкіра, це велика крововтрата, все є зображено на цій плащаниці. Крім того, на плащаниці видно, що чоловік на голові мав терновий вінець, тому що вся голова є теж в ранах. І це видно на негативі. Зображені хресні страждання нашого Господа Ісуса Христа. Через пошкодження оригіналу, який зберігається в Турині, зробили копії плащаниці розміром 4 метри на 1 м 11 см. Кілька з них для дослідження науковцями, решту віддали у різні храми. Дві з них привезли на Закарпаття. Владика Версонофій зауважив, ми поклоняємося не полотну, а першообразу, як і через ікону поклоняємося першообразу, зображеному на ній. Такого роду копія безпрецедентної точної якості, безпрецедентної навіть визнані, потрапила до України. Вперше в історії визнана папським хранителем плащаниці. Жодна копія із тих тисяч, які були зроблені, вона ані не була підтверджена як копія в самої плащаниці, власне, туринської плащаниці, ані не була підтверджена, зокрема, і самим папою. Саме тільки полотно цієї копії, воно дуже унікальне, оскільки 60 років одна компанія із Бергамо працювала над тим, щоб знайти або навіть знайти і селекціонувати саме ті зерна того льону, який використовувався у виготовленні оригінальної плащаниці, як 2000 років тому. Після 60 років експериментів, каже ієрей Андрій Сусол, знайдено відповідний сорт льону. Далі з нього виготовили волокно, а потім тканину на кшталт тієї, у яку було загорнуте тіло Христа після його розп'яття. Це робить копію дуже дороговартісною. Господь – це є світло. Тому все, що відбувалося, це є світло тої надії, яке Господь дарує всім нам. І свята плащаниця – це одна із тих святинь, яка дійсно шанується мільйонами. І українці до того ставляться дійсно з великою повагою, з пошаною і, я би сказав, з любов'ю. Сьогодні весь світ, досліджуючи цю плащаницю, знову ж я повторюся, ділиться на тих, хто вірить, хто не вірить. Так же само, як це відбувається із церквою, з вірою Христовою, але більше ніж переконаний, що це є та святиня, яка покликана привести нас до спасіння, привести нас до світла, привести нас до того життя, яке Господь нам обіцяє. Святкове богослужіння відбудеться 7 квітня 2024 року в єпархіальному храмі преподобного Амфілохія Почаївського, що в Ужгороді по вулиці Станційній, 16, та вшанування освяченої копії Туринської плащаниці. Зберігатиметься одна святиня у Закарпатській єпархії і виставлятиметься для вшанування раз на рік. Друга копія поїде до Києва до Блаженнішого. А ще клаптик відправлять на фронт, як оберіг для наших захисників.